Неділя о 20-й танці на СТБ. Маленький актор. Знімався у фільмах, серіалах. Який підкорить публіку танцям. Українські чемпіонки, які скрізь перемагають. Чемпіонат Європи виграли, чемпіонат світу. Суперфіналіст легендарного проєкту «Танцюють всі». 12 років тому. Та жертва психологічного насильства. Міг сказати, ти думаєш, ти талановита? Яка не зупинилася і здійснила свою мрію. Незламні танцівники України. Дивись та обирай найкращого.